Цьогорічна весняна погода напрочуд мінлива. Так, за прогнозами метеорологів, найближчими днями по всій Україні очікуються дощі та грози. До прикладу, вчора, 25 травня, у деяких районах Закарпаття випав град. Зокрема, у Тарасівці, на Тячівщині. Рясна снігова негода сильно пошкодила городину та зелені насадження. Йдеться публікації на оновленому сайті Тячів.ком. Про це в соціальній мережі Facebook розповіла місцева жителька, розмістивши відповідні світлини. Допис користувачка підписала: 25 травня – все пропало. До слова, синоптики прогнозують, що і початок літа на Закарпатті буде прохолодним та дощовим.